У червні гол подолянина Олексія Колесникова, забитий на 69-й хвилині матчу з маріупольським «Іллічівцем-2», став доленосним для хмельницького клубу. Він приніс Поділлю перемогу в завершальному 34-му турі другої ліги чемпіонату України з футболу і дозволив команді зіграти серед професіоналів у сезоні 2017-2018. Я благодарен команді. Все-таки нужный результат. Сегодня играли на результаты. На установке, я это говорил, красота игры отошла на второй план. Вот. То, что мы планировали, мы добились. Мы оставили команду согласно регламенту во второй лиге. Так что болельщики будут иметь возможность еще один чемпионат смотреть команду. Попередній сезон Поділля завершила на 14-17 позиції. Тоді хмельницький клуб дебютував у другій лізі чемпіонату України з футболу і був єдиним, хто представляв у ній нашу область. У цьому сезоні серед професіоналів зіграє чемпіон України серед команд аматорів – Волочиський «Агробізнес». Півтора року команді ми відразу, коли тільки творилося футбольний клуб «Агробізнес», ми були цілонаправлені, йшли до другої лізі. Готувалися і підбирали футболістів вже на другу лігу. Хоча в нас немає ніяких зірок, всі футболісти з чемпіонату області, ряд футболістів, пару футболістів є, які вже поіграли в першій лізі, але за рахунок того, що в нас є хороший колектив, дружній, будемо грати, перемагати. Перший матч другої ліги чемпіонату України з футболу сезону 2017-2018 і Хмельницьке Поділля, і Волочиський «Агробізнес» зіграють на виїзді. Хмельничани поїдуть до Вінниці, де на них чекає матч з тамтешньою Нивою В. Через домашній програш цьому супернику Поділля припинило виступ у вітчизняному кубку з футболу. Першим суперником «Агробізнесу» в другій лізі чемпіонату України з футболу стане Івано-Франківський клуб «Прикарпаття». Це дуже хороша команда. Там працює тренером мій товариш, з яким я грав футбол ще свого часу в Волині Луцькій. Хороша команда, мають хорошого нападника, який став кращим бомбардиром минулого сезону. Я думаю, що це буде лідер другої ліги. Прогнозів на матчі в клубах не роблять, та налаштовані рішуче. Завдання у нас в кожній грі перемагати. Будемо старатися зробити все можливе, щоб виграти гру. Ярослава Антошевська для інформаційного випуску.